Звільнення державних працівників – тема, яка останнім часом активно обговорюється пресою. У Берегівській лікарні розповіли, скільки медичних працівників, зокрема і лікарів, звільнилося за останній час. Звільнилося багато медичних працівників в цілому. І не тільки медичних працівників, а, скажімо, за минулий рік у нас звільнилося 150 працівників. Але із них лікарів було десь біля 20. От станом на сьогодні, у цьому році, у нас звільнилося 16 лікарів, а в загальному вже 107 працівників. Серед них і молодші медпрацівники, санітарки, а також технічний персонал. В принципі, лікарі багатьох профілів – це були і невропатологи, і стоматологи, це були і лаборанти, інфекціоністи, і офтальмолог. Причин, чому люди звільняються, багато. Одна з головних – маленькі зарплати. Початковий лікар, скажімо, інтерн, отримує 1700 гривень, то можете собі уявити, що можна на ці кошти, як прожити на даний час. Хтось переходить на інші роботи, тому що, наприклад, навіть тут у Берегові, тому що на підприємствах зарплати в 2,5-3 рази більші, ніж у нас у лікарні. Значить, звичайно, кордон близько, і зарплати там, зарплата лікаря 850-1200 євро. Деякі можуть покинути, ви самі це розумієте. Проблем у зв'язку із плинністю кадрів поки що не було. Медичний заклад працює у звичному режимі. Цю проблему намагаємося вирішити. Значить, департамент охорони здоров'я знає про наші проблеми кадрові. Про наші проблеми кадрові знає і наша місцева влада. І всебічно намагаються там допомогти. І, в принципі, основне, щоб було забезпечені цілодобові пости, то, що у нас є. І до сих пір, слава Богу, нам вдалося це зробити. А по різним спеціальностям, звичайно, були і прийняті лікарі. Тобто звільнилося 107, але 65 було прийнято працівників. Десь хтось бере заміни, сумісництво. Таким чином ми виходимо із ситуації. Лікарі переконані, незважаючи ні на що, пацієнти мають отримувати якісні медичні послуги, адже від роботи лікарні залежить здоров'я людей. Ми завжди забезпечували і забезпечуємо до сих пір надання цілодобової медичної допомоги, і в принципі з цим у нас не було проблем. Були проблеми з тим, щоб знайти тих лікарів, котрі воно, тобто це поточні проблеми, котрі вирішувалися. Хорошими кваліфікованими лікарями не стають за один день, тож варто сподіватися, що держава більше цінуватиме тих, хто рятує життя. Гідні заробітні плати, за які можна забезпечити собі гідні умови життя – це головна проблема, через яку не лише медики, а й інші державні працівники звільняються.